Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір. Добрий ранок! Доброго ранку всім! Молодці, дуже гарно, чим не привіталися. Добрий ранок! Сьогодні, як ви бачите, карпатський ранок знову весь складом, і я не можу не сказати, що я просто обожнюю саме такі ранки. Хто їх не обожнює? Я думаю, що навіть наші глядачі у захваті, адже коли ми тут всі разом у студії, то мені здається, що веселіше не тільки нам, але і нашим глядачам. А далі буде і радіослухача. Зараз у студії з вами весь склад карпатського ранку, а саме Мар'яна Джердж, Юлія Марк, Віра Якимечко, Сергій Лазанов, Ілона Шевченко. Раді всіх нас бачити, і я рада всіх бачити. Тим більше сьогодні багато причин для цього, насправді. Багато новин принесемо в карпатський ранок. Щобудня на телеканалі ЮА «Карпати» тричі на день прямоефірні суспільно-політичні програми. О 12.15 програма «Радіодень». Запитання, на які журналісти Суспільного знаходять відповідь разом з експертами. О 17 годині 15 хвилин в ефірі «Тема дня» – «Радіовимір». Говоримо про найсуттєвіше – гарячі події і задавнені проблеми, реформи та інструменти вирішення. О 19.20 проєкт «Тема дня» доносить до вас різні нестандартні рішення, які пропонують спікери та герої сюжетів. Дивіться нас на телеканалі ЮА «Карпати». Слухайте на хвилях УР1 та підписуйтесь на наш YouTube-канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. Ранок триває. Нас так багато, що ніхто не знає, хто має починати. Я вам на другий раз скажу. Добре, ми продовжуємо на нашому студійному годиннику 7:07. І ми ще раз усім кажемо доброго раночку. У нашій студії сердечок побільшало, і це не дивно. Тут скільки люблячих сердець для вас сьогодні працює. Всі цьомчики роздавали сьогодні. Ну так, якраз ще й цьомчики, до речі, такого на стінах не хватає. А ми про інфопривід, який сьогодні зібралися всі, я так розумію, будемо розповідати вже радіослухачам також. Вже ми дочекаємося наших радіослухачів. Ну а поки дівчатам даємо далі слово, і що у нас на черзі. Тому що в нас на черзі все традиційно, руханка, без неї ми ранок жодний не починаємо. Mm-hmm. Ми, можливо, не рухаємося в студії, але бажаємо цього нашим глядачам. Ми це зробимо, давайте. Трішки рухаємося. Тому приєднуйтесь до нашої руханки і починайте день активно. Ми пропонуємо вашій увазі заняття коригуючої гімнастики для гарної постави та красивих спинок для ваших діток. Розпочнемо ми сьогодні з зміцнення спинок. Перша наша вправа – піднімання одночасно ручок і ніжок. Ми зараз вам покажемо. Працюємо, хлопчики, піднімаємо ручки і опускаємось плавно вниз. Вдох, з видихом піднімаємо ручки і ніжки, опускаємось вниз. Вдох, піднімаємо ручки, тягнемо, і опускаємось вниз. Ручки можна розвести, спинку тримаємо рівненько, без коливань. Намагаємось робити все плавно, без ривків. Працюємо, вдох, з видихом піднімаємо, опускаємо. Ще вдох, видих, працюємо, так. Головку тримаємо рівненько, головне, щоб ми головку не закидували назад. Підніми чуть і спробуй зробити. Так ми не робимо, так. Головка має бути продовженням хребта, тобто ось рівненька. Вдох, з видихом піднімаємось вверх. Так, і ще разочок, вдох, так, молодчинки. Цю вправу ми робимо 8 разочків, 3 підходика. Далі можна збільшувати кількість, додавати 12 разочків по відчуттям дитинки. Наступна наша вправа. Ми будемо піднімати одночасно ручки і одночасно ножки. Будемо піднімати по черзі. Працюємо з правою ручкою і лівою ніжкою. Працюємо, хлопчики, піднімаємо праву ручку і ліву ніжку. Ось ця ножка, ця ручка. Так, і міняєш. Оп. Так, добре. І плавно вверх. Однією ножкою, одну ножку ми піднімаємо вверх, одну тримаємо, упираємось на неї і так само упираємось на ручку.
передаємо трішки ваги туди. Важливо тут так само робити без ривків, робити все плавно. Голівка у нас так само продовження хребта. Так. Ще момент, таз ми не розвертаємо. Тобто, коли піднімаємо ніжку, ми ось так ножку не розвертаємо. Тримаємо рівненько. Вдох і з видихом. Працюємо. Так. Да, і міняємо. Цю вправу ми також робимо по 8 разочків на одну ручку і на одну ножку. Тобто має бути 3 підходи по 16 разочків. Наступна, третя вправа у нас човник. Ми робимо м'які коливання, піднімаючи ручки і ніжки. Піднімаємо корпус, відриваємо ніжки і робимо коливання. Поїхали. Вперед і назад. Вперед і назад. Ось такі от м'які коливання мають у вас бути. Голівку не закидуємо назад. Цю вправу так само робимо 3 разочки по 8 разів. Ось ці 3 вправи корисні для спинки. Ми пропрацювали тільки що з вами грудний відділ та поперековий. Також ми задіяли м'язи тазу. Працюйте вдома, займайтеся своїми дітками. Прокидайся. Змикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір. Доброго ранку всім радіослухачам, які приєдналися до ефіру Карпатського ранку, а також вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь і слухаєте Карпатський ранок. Телеглядачі зараз не зрозуміли, що відбувається, тому що ефір Юлії Мар'яни, а вступає Сергій. Нічого страшного. Ми дозволили. Пояснили, Віра. Ми сьогодні усім складом прийшли до вас, прокинулися, хтось ще не зовсім, але сьогодні у нас... 7.11, вже майже 7.12. 7 лютого, 17 лютого. 18 лютого. Вона не прокинулася. От ми розкосили, хто і не прокинувся. Хто не прокинувся. Ну то чому сьогодні ви всі до нас прийшли? Ви чого прийшли? Юля так запитує, ти ж не знаєш. Зараз ми не розкажемо. Так, тому що сьогодні у нас останній шанс і остання можливість побути в цій студії всім разом. П'ятерьох, так. Якщо ви бачили заставку, де ми всі п'ятеро їхали на машині, то вже їхати до кінця Карпатського ранку нас залишиться тільки четверо. І сьогодні останній ефір у нашої ведучої Юлії Март. І це єдина ведуча, з якою я не вів спільний ранок. І зараз мені так образливо. Так поміняємося. А там можливо на 8.30, коли в нас будуть гості, ви в парі проведете. Ми ж, до речі, дивіться, як ми сьогодні проводилися. Навіть не змовляючись. Так, насправді. Молодці. Ну, а якщо вже говорити далі, що в нас ефір, є сценарій. Але ти добре, ти це сказала. У нас ще буде цілий ефір. Сьогодні будемо говорити на говорюватись для наших радіослухачів та глядачів. Зараз в ефірі рубрика «Цей день в історії». Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. 18 лютого. Події й факти. 18 лютого 1919 року була відкрита Станіславська приватна німецька гімназія, тепер по вулиці Богдана Лепкого, 9. Будинок номер 9 тепер один із корпусів загальноосвітньої школи номер 11, збудований 1905 року як німецька школа, що за української влади 1919 року стала гімназією. Її засновником був лідер німецької громади пастор Теодор Цьоклер, на честь якого встановлена меморіальна дошка на фасаді. 18 лютого 1995 року газета «Галичина» повідомила, що в селі Тяпче Долинського району одну з нових вулиць назвуть іменем уродженця села Миколи Корпана, який героїчно загинув під Крутами в 1918 році. 18 лютого 2014 року. Київ, Євромайдан. Чорний вівторок для України.
З 18 по 20 лютого відбулося силове протистояння, завершальний етап Революції Гідності. На ранок 18 лютого планувався мирний наступ, багатотисячна хода учасників Євромайдану до Верховної Ради України. Там мала відкритися чергова сесія, на якій планувався розгляд питань щодо обмеження повноважень президента. Близько 8:30 мітингарі почали збиратися на Майдані Незалежності, звідки 10-тисячною колоною рушили до будинку Верховної Ради на вулиці Грушевського. На розі вулиць Грушевського та Кріпосного валу учасники демонстрації штурмували міліцейські автомобілі, що перегороджували шлях колоні, таким чином подолавши кордон внутрішніх військ. На вулиці Шовковичній проти демонстрантів бійці спецпідрозділу «Беркут» застосували спецзасоби. Силовики піднялись на дах будинку на вулиці Інститутській і звідти кидали шумові гранати та стріляли з рушниці. Гарячі точки вже традиційно на Грушевського біля стадіону «Динамо», в Маріїнському парку, біля Верховної Ради з боку вулиці Шовковичної, на Липській, де розташований офіс партії регіонів. Медики не встигали приймати поранених із урядових кварталів. Медпункти облаштували в будинку профспілок та в будинку офіцерів. Швидкі не встигали відвозити поранених до лікарень. Близько 21 години почалася зачистка Майдану. Військова техніка таранила барикади. У відповідь активісти правого сектору почали закидати БТР коктейлями Молотова. Близько півночі загорівся будинок профспілок. Цього дня загинув наш земляк Сергій Дідич, уродженець села Стрільче, депутат Городенківської районної ради від «Свободи». 18 лютого 2014 року Івано-Франківськ. Протестуючи проти свавілля влади у Києві, кількадесят учасників правого сектору і представники штабу національного спротиву повернули контроль над приміщенням Івано-Франківської облдержадміністрації. В ніч на 19 лютого протестувальники захопили обласні управління МВС, приміщення обласної прокуратури, оточили та підпалили будівлю СБУ. Начальник прикарпатської міліції Василь Фелик написав заяву на звільнення. 18 лютого 2015 року. Генеральний штаб Збройних сил України з метою уникнення оточення прийняв рішення про виведення підрозділів із Дебальцевого до ранку 18 лютого. Вночі наші військові пробили коридор до Дебальцевого, відходили обстріляною дорогою та мінними полями. Цього ж дня Україна просить Організацію Об'єднаних Націй про введення миротворців. Постаті і долі. 18 лютого 1902 року народилась Олена Дмитраш, оперна співачка, педагог, яка під час війни мешкала в Станиславові, уродженка села Мишин Коломийського району. 18 лютого 1924 року на Тернопіллі народився Іван Фіцялович, прикарпатський композитор, викладач гри на віолончелі, композитор-інструменталіст, пісняр, автор музики до вистав та майстер обробок народних пісень для хору, солістів, ансамблів. Серед його творів є сюїти, «Карпати» і «Танцювальна», для камерного оркестру, концерти для скрипки, віолончелі, фортепіано, духовні твори на канонічні тексти святої літургії, кантата «Помолимось за Україну», вокальний цикл для дітей «Ангели Божий». Помер Іван Фіцялович 2 квітня 2018 року. Цікаво. Сьогодні у Ніці розпочинається карнавал. Саме 18 лютого на Лазурове узбережжя Франції разом із дивовижним карнавалом приходить справжнісінька весна. Найрізноманітніші музичні концерти, рок-фестивалі, виступи мандрівних акторів та фокусників тішать мешканців міста і туристів впродовж 2 тижнів. Розпочинається свято середньовічною виставою із старовинними костюмами, міцними обладунками, хоробрими лицарями та неприступними дамами. Особливо вражають квіткові баталії. В центрі міста відбувається парад величезних барвистих кортежів, із яких на глядачів різнокольоровим дощем сипляться тисячі різноманітних квітів – троянд, лілій, мімоз, гвоздик. Кожен кортеж прикрашають величезні голови карнавальних ляльок у кумедних убраннях. Очолює ходу гігантська фігура короля. Щороку йому придумують нове ім'я, якось пов'язане із темою фестивалю. До того ж, доброю традицією вважається обсипати перехожих конфеті. Кожного разу на вулиці міста висипають близько 15 тонн цих різнобарвних папірців. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії.
завалює тонами інформації, найважливіше – чітко бачити свої орієнтири та не збитися з курсу. У моменти інформаційної бурі ти ризикуєш потонути у хвилях пропаганди, неправдивих новин, провокацій та чуток. Щоб не втратити рівновагу, потрібно отримувати об'єктивну інформацію від неупередженого, незалежного ЗМІ, якому можна довіряти. Важливо розуміти різницю між комерційними, державними та суспільними ЗМІ. Суспільне – єдине медіа, що належить усім громадянам, працює виключно в інтересах суспільства та підзвітне йому. Суспільними ЗМІ керують незалежні органи, а фінансування відбувається через абонентську плату або ж із державного бюджету за рахунок податків громадян. Це означає, що жодні політичні чи комерційні інтереси не можуть впливати на контент Суспільного. Успішні приклади роботи суспільних мовників у Європі доводять, що незалежні медіа – одна із ключових передумов демократії. Ти маєш право на об'єктивну інформацію. Дивись, слухай, підтримуй Суспільне. Ну що ж, переглянули рубрику «Цей день в історії». Мені здається, зараз саме час про те, щоб дізнатися, що сьогодні вранці одягати, правда? Тим більше, що погода в нас тепер останнім часом дуже часто міняється. Але єдине радує те, що в карпатському ранку в студії, що б там не творилось ззовні, завжди затишно, тепло і дуже-дуже дружньо. Так, завжди одна єдина погода на всіх. Ну, ми стараємось для вас, а виходить, що й для нас. В принципі, вчора нас погода всіх потішила. Віра, вибачай. Ага, ти хотіла щось сказати. Я хотіла розповісти про народні прикмети сьогодні, на 17 лютого. Якщо сьогодні буде морозний день, весна буде ранньою і теплою, а влітку не буде дощів. Цього не станеться. Не чекайте снігу 18 лютого, чекайте посухи в літній період. Цього також немає. Якщо вдарить мороз, то і, ймовірно, літо буде спекотним. Якщо не буде морозу, то буде спекотно і сухо. А якщо буде мороз, то буде спекотно і сухо. Логіка! Важливо завжди логіка. Українських прикмет. Якщо сьогодні, а сьогодні свято Агафії, коровниці, покровительки домашньої худоби, якщо на Агафії тепло, то значить зима вже закінчилася і можна очікувати весну. Все. Якщо на вулиці стоїть морозна погода, то літо, відповідно, до крикмет буде теплим і без дощів. І сьогодні не можна спати. Ми не спимо, ми прикладаємо. І ви зробить швиденько піднімаєте. А чи взагалі не можна спати? І вночі теж. І вночі не можна спати. А, і ще сьогодні заборонені сварки. І неприбрані будинки також. Так що зараз йдемо після ефіру швиденько прибирати в кабінеті. І сваритись не будемо сьогодні точно. Ну не сваримо. А ми дивимося, що погода, так? Однозначно. Ми ж до неї підвели. Народні прикмети прикметами. А якою вона буде? Гідрометцентр знає краще. Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру з гідрометеорології на 18 лютого 2020 року. По Івано-Франківській області хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень 5-10 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі мінус 5 мінус 1, вдень 0-5 градусів тепла. По місту температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 8-10 градусів тепла. Медико-метеорологічні умови першого типу. Видимість на автошляхах добра. 17-18 лютого в горах Івано-Франківської області очікується значна сніголовинна небезпека, третій рівень. Наш ранок триває, карпатський ранок в повному комплекті сьогодні. Ура! Розпочинають цей день, і ми, звичайно, цьому дуже раді. Але у нас часу вже не зовсім багато, і щоб все встигнути, ми хочемо зараз запропонувати вам переглянути рубрику «Цей день, не цей 10. День історії, 10 запитань до лікаря». Тим більше, якщо у вас десь там щось чухається, то це дуже і дуже потрібно. Кажуть, що якщо чухаються руки, то це до грошей. Якщо права, то і ліва, це ще треба розрізняти окремо, якщо я не пам'ятаю.
пам'ятаю, яка, то одна до грошей, а одна до того, що ви б'юті. Здорово. Або до того, що треба відвідати дерматовенеролога. Так. Ми бажаємо, щоб у вас руки чихались до грошей, але якщо вони от чихаються кожен день, пам'ятайте, що це вже не до грошей. Вам якраз власні гроші треба віднести лікарю. Гроші не з'являються, то сходіть до дерматовенеролога. 10 запитань до лікаря сьогодні саме відповідає на питання ваші дерматовенеролог. Коли та кому потрібно обстежуватись у дерматовенеролога? Наша спеціальність, вона поєднує два напрямки. Один з яких – це напрямок, який займається вивченням і лікуванням захворювань шкіри. І, відповідно, люди, які мають якісь проблеми з шкірою, які їх турбують, або вони хочуть для себе, власне, зрозуміти, що з їх шкірою відбувається, вони якраз і мають відвідувати дерматовенеролога. Ну, а друга спеціальність, другий напрямок – це інфекції, які передаються статевим шляхом. Тут ситуація, я би сказав, трошечки серйозніша. Тому що, на жаль, значна частина інфекцій, які передаються статевим шляхом, тривалий час можуть не давати ніяких проявів, а фактично починають турбувати пацієнта тоді, коли вже виникають ускладнення, які наразі достатньо важко лікувати. Тому, от, власне, якщо людина веде активне статеве життя, причому з партнерами, в яких абсолютної впевненості немає, то тут я би радив таким людям це робити регулярно для власної безпеки. Які перші симптоми венеричних захворювань? Якщо з'являються якісь неприємні відчуття в діяльності статевих органів, якщо з'являються якісь незначні або тим більше значні виділення статевих органів, якщо людині, буду говорити відверто, стає чомусь боляче пісяти, або ускладнюється статеве життя, тому що з'являються якісь неприємні відчуття, це однозначно є можливою ознакою захворювання, яке передається статевим шляхом. Ще одна теж така неприємна ситуація. Є хвороба, яка називається сифіліс. От при цій хворобі на ранніх стадіях з'являються прояви, які взагалі не турбують людину. Вони не болять, не сверблять, не чешуться, але при цьому людина може побачити в себе якісь висипання в діяльності статевих органів. Правда, не тільки там. Тобто, якщо є якісь незрозумілі висипання в діяльності статевих органів, навіть якщо вони вас абсолютно не турбують, це теж привід якнайшвидше відвідати дерматовенеролога. Я помру від сифілісу? Скажу вам так. Дуже багато відомих особистостей 19-го, 18-го, 17-го століття закінчили своє життя передчасно із-за того, що їх, власне, вбив сифіліс. До того, як були винайдені на початку 20-го століття перші дійсно ефективні методи лікування сифілісу, значна частина цих хворих вмирала. Ясно, що зараз все зовсім інакше. В нашому спорядженні є абсолютно ефективні лікарські засоби, які дозволяють гарантовано вилікувати цю хворобу. Тому наша задача разом з пацієнтом якнайшвидше діагностувати, провести лікування. І відповідно тоді людина йде від нас абсолютно здорова. Тому, власне, не треба боятися. Якщо є сифіліс, це не є вирок. Чим скоріше ми пролікуємо, тим краще потім результат. Чи можна в громадському транспорті підхопити коросту? Насправді, я би сказав, що це хіба що говорити про той громадський транспорт, який їздить між містами, тобто поїзда. Тому що збудник корости – це є кліщ. Він не є спринтером, він не вміє швидко бігати або літати. Щоб він попав на вашу шкіру, йому треба достатньо часу. Чому і зараження відбувається, або якщо людина, скажімо, вдягає одяг від хворої людини, або ночує в ліжку і в постілі, яка, власне, має кліща, або, перепрошую, має партнера, з яким він проводить близько тіла до тіла якийсь певний час. Таким методом заразитись можна. А якщо в громадському транспорті, ймовірність практично нульова. Чи можна захворіти на венеричні захворювання через побутові речі особистої гігієни? На жаль, так. І це в першу чергу стосується якраз сифілісу. Чому? Є так звана побутова форма зараження сифілісом. На певній стадії у хворого на сифіліс виникають висипання в ротовій порожнині,
І на поверхні цих висипань є дуже багато бактерій-збудників сифілісу. Якщо ця людина користується зубною щіткою, вилкою, ложкою, і потім цим же самим предметом користується без обробки інша людина, відповідно, вона може таким чином заразитись. Ще 100 років назад побутовий шлях передачі сифілісу, особливо в бідних країнах, в бідних родинах, був дуже великою проблемою. Чи всі лише її заразні? Насправді ні. Саме слово «лишай» воно з'явилося більше ніж 100 років назад, і в той час дерматологи, ясно, що вони набагато менше, ніж зараз, знали про природу різних захворювань. І вони назвали велику групу хвороб, які проявлялися на перший погляд ознаково, лишаями. Але зараз є дуже багато лишаїв, які взагалі не є заразними. Но така хвороба, як псоріаз, насправді в старій назві називалася лишай. Така хвороба, як герпес, а це вірусна хвороба, теж є лишай. Така хвороба, як мікоспорія, теж є лишай. Відповідно, є заразні форми цих захвороб, цієї групи, а є незаразні. Заразних, тих, які ми дійсно зараз намагаємося якнайшвидше виявити, прилікувати, це такі грибкові хвороби шкіри, як мікроспорії і трихофітії. От, зокрема, якщо, можливо, ви знаєте, нас прийнято на початку шкільного сезону, після літніх або зимових канікул, дерматологам швиденько оглядати дітей в великих колективах, в школах, як правило. От, власне, одна з причин – це для того, щоб не пропустити дітей, які могли під час канікул десь заразитися, і потім перенести цю хворобу в свій клас, і, відповідно, дуже швидко заразити всіх оточуючих однокласників. Оце дійсно та хвороба, яку ми намагаємося якнайшвидше виявити. Пролікувати. Доброго ранку. У студії новин Каріна Борисевич. 28 дітей із захворюванням аутизму в Івано-Франківську не мають приміщення для занять. Про це кореспондентам Суспільного вчора розповіла голова громадської організації «Янголо дощу» Олена Єрмилко. Аутизм – розлад розвитку нервової системи, що характеризується порушенням соціальної взаємодії. Далі продовжить Ірина Андрієв. Синові Мирослави Шкіри Євгенові 15,5 років. Хлопець, за словами мами, особливий, але такий бажаний. Зараз він навчається у навчально-реабілітаційному центрі в Угорниках. Півроку, рік, ще один навчальний, і ми закінчуємо школу. І страшно стає, тому що хочеться, щоб дитина відвідувала. Оце так, як він ходить до школи, заняття там є, в них дуже гарно, якби вони і на екскурсії ходять, і там є такі, що вони і приготуванням займаються. Але все, школа закінчиться, ми не будемо мати де дітися. В Івано-Франківську є дві організації, які займаються дітьми з аутизмом від 3 років, розповідає Олена Єрмилко, голова громадської організації «Янголо дощу». Жінка також виховує 13-річну дочку Олександру. З власного досвіду каже, що в таких діток має бути план на весь день. Далі їх треба привчати таким елементарним речам дорослого життя, як там самостійне приготування їжі, похід в магазин, вміння поприбирати. Дома це зробити, зрозуміти, дуже важко, тому що коли це вони бачать і наслідують один одного, це все-таки легше. Також фізичні вправи, йоги, танці. В обласній системі соціального захисту населення немає закладів для дітей з аутизмом. 6 реабілітаційних центрів з денним перебуванням та залучанський будинок-інтернат для таких категорій дітей не призначені. Даний заклад приймає дітей на проживання віком від 8 років. Діти, це другий, четвертий профіль, це важкі діти, важкими психічними захворюваннями. Цей заклад дітей з аутизмом не приймає, тому що аутизм, ми рахуємо, це є як така форма важка захворювання. Ці діти потребують відповідно певної уваги зі сторони батьків. Можливо, це більше до освіти, освітянський якийсь такий напрям роботи з цими дітьми повинен бути, щоб їх адаптувати в соціумі. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Франківську від учора стартувала реєстрація на проєкти бюджету участі. Прийом заявок триватиме 2 тижні, до 28 лютого включно. Головні особливості цього року – нова категорія «Ремонт малих вулиць». Про це йдеться на сайті бюджету участі. Нагадаю, цього року на проєкти спрямують 15 мільйонів гривень. Про це 6 лютого на прес-конференції розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, це найбільша сума на реалізацію проєктів за всі роки. Адже минулоріч на проєкти надали 5 мільйонів. Гривень. Хочу сказати, що ми очікуємо, що цього року кількість голосів, ну, на мою думку, може бути і 40, і 50 тисяч голосів за ті чи інші проекти. Я думаю, що в подальшому ми будемо збільшувати цю суму ще додатково, тому що бачимо минулорічний досвід, коли більше 30 тисяч мешканців Франківська взяли в голосуванні бюджету участі. Виставку живопису Галини Петрової «Замріяна» відкриють сьогодні у фортечній галереї «Бастіон». Картини художниці презентувались у різних країнах світу, проте в Івано-Франківську це є перша персональна виставка. Докладніше розповість кураторка фортечної галереї «Бастіон» Ірина Матоліч. Авторка не є професійною художницею, а більше відома в мистецьких колах як організаторка виставок українських художників у Лондоні. Саме ця її діяльність привела до того, що пані Галина захопилася живописом сама і почала опановувати його у одній із лондонських студій. Улюбленою темою художниці є тема природи. Саме тому Галина Петрова презентуватиме серію своїх пейзажів, які будуть присвячені різним порам року. Виставка «Замріяна» є її першою персональною виставкою саме у Івано-Франківську. Це поки всі новини. У студії для вас працювала Каріна Борисевич. Залишайтеся на Суспільному. Щобудня на телеканалі ЮА «Карпати» тричі на день прямоефірні суспільно-політичні програми. О 12.15 програма «Радіо День». Запитання, на які журналісти Суспільного знаходять відповідь разом з експертами. О 17 годині 15 хвилин в ефірі «Тема дня» – «Радіовимір». Говоримо про найсуттєвіше – гарячі події і задавнені проблеми, реформи та інструменти вирішення. О 19.20 проєкт «Тема дня» доносить до вас різні нестандартні рішення, які пропонують спікери та герої сюжетів. Дивіться нас на телеканалі ЮА «Карпати». Слухайте на хвилях УР1 та підписуйтесь на наш YouTube-канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. Повертаємося до студії «Карпатського ранку», 7.37 на студійному годиннику. Для вас сьогодні прокидаємося ми, вся команда «Карпатського ранку», Юлія Марков, Яна Джерч, Юрія Кримечко, Ілона Шевченко. І сьогодні, я тут вичитала в нашому сценарію, що сьогодні день батарейки. І одна пальчикова батарейка отруює в середньому 16 метрів квадратних землі. За дослідженням кафедри екологічної безпеки та природоохоронної діяльності Львівської політехніки. Отже, споживайте розумно, батарейки здавайте там, де потрібно, в пунктах прийому батарейок. Так, ви знаєте, що в Франківську є чимало таких. Так, звичайно. Не можна взяти. У багатьох магазинах просто техніки навіть є ці спеціальні лотки для того, щоб здати туди батарейки. Тому не викидайте їх просто на землю. Ні в якому разі це не робіть. І в мусорні пакети разом з іншим сміттям також їх не можна кидати. До речі, ви знаєте, що вчора ми святкували День котиків? І хто в нас котики? Всі котики. Всі мурчики, всі котики. Ми заговорили про батарейки, про котики. Я скористаюся просто нагодою. І таку батарейку, такого живчика і такого котика я сьогодні хочу привітати з днем народження і привітати його батьків з днем народження. У мене справді мандраж, мороз по тілу, тому що це такі відчуття. Я рік тому, власне, от зараз бачить на екрані мого зайчика, мою лапочку, яку я хочу вже додому поїхати і так затуцяти. А рік тому я став хресним татом і вважаю себе татом. Це мій синочок хресний, якого я вітаю з днем народження. Нам один рочок сьогодні. І я, насправді, такі моменти хвилюючі, що він не знає, що побажати, але я просто бажаю, щоб він, коли виріс,
Він отримав все те, що він мріє. Але найголовніше – це завжди залишатися здоровеньким і рости батькам на втіху. І нехай знає, що я безмежно люблю свого Назарчика і всіх, хто там вдома дивиться. І його вітаю, і я так вітаю. І я вже в суботу буду вдома, тому готуйся, бо коли дядько приїде, то тобі не переливки. Я буду тебе так обіймати туцяти, що ти цей рік запам'ятаєш надовго. Я вітаю свого великого хресничка. Ми всі вітаємо. Дякую. Вітаємо тебе, Назарчик. Думаю, навіть всі наші решта глядачі і слухачі також приєднуються до цих милих твоїх хорих. І самі б затуцькали цього маленького котика. Ну, поки ми будемо його тут, пропоную продовжувати далі. Насправді, в нас багато новин на сьогоднішній так, ранок, так. Тому що перша новина – це те, що Юлія Март покидає «Карпатський ранок». Не, так, не, не тільки Юлія Март, ще режисер Роман Турелик також покидає «Карпатський ранок». Але ще одна найбільш важлива, напевно, новина для всіх наших глядачів і радіослухачів. Що ті, хто лишається, лишаються ненадовго. Так. Тому що проєкт завершується, все гарне колись закінчується. На жаль, це сталося швидше, ніж ми планували і мріяли. Але до 31 березня все на краще. Так. «Карпатський ранок» ще виходитиме в ефір. Та, так прозвучало, буцімто це сьогодні. Не на мажорній ноті, а на мінорній, тому що я впевнений, все, що закінчується, щось розпочинається завжди нове, і це, можливо, навіть буде краще. Тому сьогодні навіть впевнений, що Юля... коли вийде з цієї студії, в неї розпочнеться нове життя, і вона там нам зателефонує через декілька місяців, з місяців або років, і скаже, ви знаєте, просто все надзвичайно круто. Тому що закривається одне, розпочинається інше. Хто знає, можливо, колись ми доростемо до того рівня, що в нас в Україні знову, і в нас в Івано-Франківську відкриють якусь студію, і ми всі разом командою зберемося. Готовою командою. Готовою, і будемо знову для вас щось проводити. Ну, а поки що от така от інформація для вас, що нам залишилось не вдома. Юля сьогодні нас вже нам каже, папа, сьогодні, до речі, хотів сказати, що ти в «Карпатському ранку» вперше скажеш не до зустрічі, не зустрінемось через тиждень, чи не почуємось через два тижні, а прощавайте. А, до речі, зараз ми будемо дивитися рубрику від Богдана Ославського, черговий кіноогляд, цього разу про фільм «Наші котики», і подивимося, можливо, десь там на екрані хтось запримітить в Богдана купу чоловічу сльозу, він також, напевно, оплакує наш проєкт «Карпатський ранок», якому ми, який ми, зрештою, власне, всі разом починали. Отже, дивимося знак оклику від Богдана Ославського. Знак оклику. Доброго ранку! Я Богдан Ославський, я в кінотеатрі «Космос», якому, як завжди, дякую за, як завжди, гостинність. Почну з доброго. Я дуже втішився, коли побачив трейлер фільму Володимира Тихого, навіть маю шпаргалку, щоб не забути, фільму Володимира Тихого «Наші котики» або «Як ми полюбили Лопату в умовах обмеженої антитерористичної операції з тимчасовими елементами військового стану». Клас! Нарешті про АТО з гумором, і то таким нерафінованим. А ще мені дуже сподобався відвертий натяк на Кубрика, якого я можу сказати без шпаргалки. Фільм Стенлі Кубрика «Доктор Стрейнджлав» або «Як я перестав боятися і полюбив атомну бомбу». А тепер сувора правда. Минулого разу я розповідав про фільм «Віддана» за романом Софії Андрухович «Фелікс Австрія» і казав, що стрічку я додивився до кінця тільки з відчуття обов'язку, бо яке би кіно не було, а знак оклику мусить бути. Цього разу я замислився ще й про поняття поваги до себе чи що, і вирішив, що я не мушу терпіти це до кінця, тому вперше в історії знаку оклику огляд перших 50 хвилин фільму «Наші котики». На більше мене не вистачило, ну не можу, вибачте. Що не так? Почну спочатку. Це логічне продовження такого інтернет-міні-серіалу «Бліндаж». Я його трохи дивився,
Воно ок у форматі Ютубу. Коли ти дивишся, прикольно, то прикольно, не прикольно, то Alt F4 серії від 3 до 5 хвилин. Нормально. Автори продовжили цю тему у форматі повнометражного фільму. А цю тему – це історію про трьох добровольців на першому етапі нашої війни з Росією. У стрічці наші котики, добровольці, приїжджають на не дуже таку престижну позицію, яка називається туалет. Там є туалет, який просто гордість усього АТО. Він у них дуже класний, прибраний. І навіть як у ресторанах, там є графік, де всі розписуються, хто коли там прибирає. І на тій позиції закручується щось таке, що нагадало мені популярний в 90-х тележурнал «Каламбур». Або просто такий серіальний гумор, як ви розумієте, не з тих серіалів, що Девіда Лінча або Сарантіно. Актори то переграють, то не дограють. Це мав би бути дуже такий сильний гротеск, але на мене це не гротеск, це лажа. Це президент! За завершення проєкту «Новоросія». І жарти мені суб'єктивно не смішні. Я розумію, про що. Я розумію, як це сконструйовано, а не смішно. Не варто використовувати, наскільки очевидні ходи. Будемо мочити в сортирах. Заткни пельку, поки дід. А ще, абсолютно типово для слабенького кіно, дуже якось динамічно ширяє камера, багато спецефектів. І вони дешеві, не за грошима. Я не знаю, скільки це коштує, але вони виглядають дуже дешево. Тут ще є один тонкий момент. Я навмисно сказав, що мені суб'єктивно не смішно. Я прочитав багато рецензій, багато відгуків і зрозумів. Кажуть, комедія класно заходить в середовищі інсайдерському. Хто найближче до війни, найближче до волонтерів. Окей, але мені здається, що це, якщо ми говоримо про кіно, все ж таки про кіно, то це таке свій до свого по своє. Наче компанія жартує своїми інсайдерськими жартами. Напевно, так не мало би бути. Бо чому? Я ж далекий від теми холодної війни. Я ж далекий від Сполучених Штатів. Але чому мені дуже смішно зі Стенлі Кубрика, Доктор Стренджлав, або як я перестав боятися і полюбив атомну бомбу? І чому, коли герой верхи на атомній бомбі падає десь на Радянський Союз, мені смішно, і я захоплююсь кадром. Мені не соромно за Стенлі Кубрика і його команду. Також я розумію, що недоречно порівнювати класика Кубрика і Володимира Тихого. Але якщо вже є така зачіпка з назвою, тому я згадав. Можна говорити про українське кіно. Важливо, мені здається, уже закінчився час, коли ми кажемо, перші спроби, ми вчимося знімати, добре, що воно є. Я не можу говорити таких речей після того, як Антоніо Лукіч знімає свій дебютний повнометражний фільм «Мої думки тихі» і знімає його так. Там абсолютно інша планка акторської роботи чи роботи з акторами. Там на голову вища планка гумору. Іноді просто як двері, іноді дуже тонко. Завжди не банально. Ще кілька слів про гумор. Там є одна така сцена, одна з ключових для мене, у перших 50 хвилинах, де журналістка дивиться на це все, на війну, і каже, як це все сумно, як це все сумно. А їй, що сумно? А вона така, це ж люди, там тіла, напевно, мають бути. А їй військові, де люди? Бо ж там... Вороги, сєпари чи москалі, де люди? І я розумію, що такі тенденції в суспільстві, що в нашому, що мені за це можуть сказати, що тобі пора в АТО, або як мінімум до сповіді, але на війні люди. Скажімо. Трошки відмотаю назад. Я прекрасно розумію, чому на війні, на фронті не вбивають людей, а знешкоджують ворога. Але ми в кінотеатрі.
І якщо тут чи на кожен день забувати, що люди вбивають людей, то вже трохи до Геббельса недалеко. Підозрюю, мені би ця штука взагалі не різанула очі, як мені не ріже очі атомна бомба в Стенлі Кубрика, якби це було на належному рівні кіно. Але коли це розвалюється, то ти вже не сприймаєш цей гротеск так. Взагалі, чорний гумор – це прекрасно. Не політкоректність, я її дуже шаную, але тут не про це. І я, коли дивився, то багато думав, це ж може бути така самоіронія, ну, чи іронія автора над тим, що в нас діється в суспільстві, над тим, як ми сприймаємо війну, над естетикою туалетного гумору. Я про це думав. І цю самоіронію завжди можна припускати, завжди можна казати, що воно так є. Але це буде десь приблизно так, як про фільми Олексія Балабанова «Брат» і «Брат 2», казати, що це не русський мір, а заперечення русского міру і стьоб з русского міру. А я читав такі статті. Ні, насправді це абсурд. Обґрунтувати можна що завгодно. Остання маленька деталь, і це буде така рисочка. У нашому медіапросторі є такий хайп з того приводу, що росіяни у себе зробили галас, коли побачили тільки трейлер фільму, і хтось сказав, що то срам. А мені здається, якщо спробувати бути чесним, що якби ми побачили таке творіння російської пропаганди, ми би мали підстави казати, так як ми часто і справедливо, цілком справедливо кажемо, що російська пропаганда загналася і взагалі собі біса гонить. Так я собі про це думаю. Справді, мені все ще дуже хочеться комедії про АТО. Я вітаю чорну комедію про АТО, але цього разу, на мій погляд, не те. Дякую, що витримали це до кінця. Дивіться далі «Знак оклику». З вами був Богдан Ославський. До зустрічі! Знак оклику. Що ж, наш ранок триває, і оскільки я бачу, що на нашому годиннику вже 7:51, а це означає, що менше ніж за 5 хвилин ми прощаємося з нашими радіослухачами, і, на жаль, це прощання з ними. У мене буде вже останнє. Що Сергій підігрує. Ні, і насправді я така, знаєте, сентиментальна людина, і для мене будь-які такі прощання чи ще щось, вони викликають емоції насправді, бо ти розумієш, що ти... до речі, ви можете мене привітати, у мене рівно сьогодні річниця, як я працюю на Карпатах, точно, я казала, що сьогодні дуже багато інфоприводів. Я згадав, так, 18 лютого рівно минулого року я почав працювати на UA Карпати. Хтось завершує. Ну, мені зараз не довго знову цього розпочнемо, але я говорив про те, що завжди важко прощатися з кимось, тому що ти усвідомлюєш, на якомусь рівні ми не будемо вже спілкуватись так, як до цього часу. Ми перетиналися, ми разом постійно бачилися. Так, я розумію, що наш режисер в тобі крупки щось там заганяє конкретне, бо Назар оператор тухає, на жаль, не бачить наші цього глядачі, але якщо була можливість... І ми, на жаль, не чуємо. Так, що нам режисер каже, але повернемось знову ж таки до цієї теми. І я кажу, що це завжди десь на якомусь рівні підсвідомому, навіть образливо, що так все стається, але все, давайте не будемо. Я вже так звикла приходити в кабінет, розумієте, що Юля там буде десь стібатися, що там буде стіл, там ноутбук буде стояти, Юля мені буде також сидіти. Цього буде не вистачати. Ну, ти одна із небагатьох ведучих, і коли я не приходив там на роботу, чи увечір, чи коли Юля сидить, ще щось туди, чи щось пише. Це я особисті свої справи завершила. До речі, щодо радіо, це ж саме на радіо ми з Мар'яною починали, саме з радіо почалась наша така кар'єра журналіста, кар'єра ведучих, і на радіо ми починали з ранків також. Ми приходили трішки пізніше, ніж тепер, але, в принципі, також дуже рано. Так, тому це дуже сумно для мене, але я сподіваюся все-таки, що
ці відчуття я збережу на все життя. І прокидання о 4-й ранку я також не забуду вже, напевно, ніколи. Сподіваюся все-таки, що десь ми ще будемо пересікатися і з нашими радіослухачами, і з моїми колегами-ведучими, з прекрасною командою. Тому що я впевнена в тому, що світ занадто тісний для того, щоб ми більше не зустрілися. Не сіть серватки. Я пропоную концентруватись на позитиві, знову ж таки, відсутність ранкових прокидань, знову ж таки, якісь нові починання. Якщо ви чули, то психологи радять змінювати роботу ще 2-3 роки, тому все нормально. Я навіть затягла. І взагалі можна почати займатися землеробством. Можна почати отримати грижу, вирощувати, вирощувати якісь рослинки і вчимося просто зараз у Богдани Трофим'юк, нашої колеги із Рівного. Вона якраз в цьому розуміється і може й нам розповісти. Та, але вона можливість Юлі попрощатися із радіослухачами. Так, я бажаю радіослухачам востаннє. Я сьогодні бажаю для них гарного дня. Сьогодні тільки вівторок, це початок тижня, тому все-таки завершіть цей тиждень позитивно. Я усіх дуже люблю, хоч і не бачу, і не чую вас, але я знаю, що якщо ви прокидаєтесь з нами, значить ця любов взаємна. Тому бажаю вам гарного дня і, звичайно, що сподіваюся до зустрічі, але на ближчий час все-таки прощайте. З вами у студії Юлія Март. Сьогодні востаннє. А мої колеги ще, звичайно, не прощаються, тому що вони завтра о 7:10 традиційно тут в Карпатському ранку знову вийдуть у студії, прокинуться заради вас. Ну, а тоді пущу сльозу, тому що мені насправді дуже боляче. Але якщо ви не хочете, якщо не хочете прощатися, то приєднуйтесь до телеефіру, адже він ще триватиме до 9-ї години. Ну, а зараз? Ранкова Богданівка. Прокидайся, змикайся, шукай, крокуй, налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш просто. Щоранку дивлюся прогнози погоди і думаю, от би снігу і моростю невеликого, а їх як не було, так і нема. Вони віруси при плюсовій температурі повітря стали активними. Синова школа уже на карантині, дончин ліцей ще ні, але вона вже вдома із запаленням. Якщо дехто безмежно радіє такій теплій зимі, я дуже насторожено дивлюся на ці ліщинові сережки, які от-от пилком вибухнуть, на бруньки на деревах і кущах, які при такому стабільному плюсі за тиждень точно порозпукуються, а це означатиме, що все, сокорух пішов. І тоді навіть незначне опускання стовпчиків термометрів до мінус 10 може наробити біди. І ті морози, і ті сніги, які вже нам пророкують синоптики на кінець лютого, справді лякають. Бо ж я пам'ятаю з фізики, коли рідина замерзає, то при розмерзанні розширюється і рве посудину, у якій вона була. Тобто тріщини на корі дерев будуть однозначно. Поїхала в неділю на поле, на пшениці глянути, бо навіть озимим майбутнє похолодання може нанести шкоди. Чому? Та тому, що гартування не було. М'яка безсніжна зима, стабільний 0 плюс 5, рослини готові до відновлення росту і раптове, а якщо воно буде, то саме раптове, бо поступове мало б знижуватися до місяця часу, тож раптове зниження температури пошкодить як надземну частину рослин, так і коріння. Саме із рано посадженою під зиму цибулею, а от часник може й у мене халепа. Та якби ж лише у цьому вона була ця халепа, пересіяла, пересадила та й все, та й по всьому. Тут інше, снігу такого, як треба, не було. Дощі хоч і часто накрапали, достатньої вологи ґрунтові не давали. Навесні, коли в нашому регіоні традиційно почнуться суховії, вологі в землі не лишиться взагалі. А ще у ґрунті залишилися купа бур'янів, шкідників і бактерій, які б за людської зими від морозів частково б загинули. Тепер же з весни до осені у нас триватиме справжня боротьба не те, що за врожай, а за життя багатьох рослин, які схильні підчепити грибкові захворювання. І якщо раніше можна було обійтися без хімії, боюся, що цього разу
разу народні засоби не зуміють мінімізувати чи локалізувати той згубний вплив грибків. Вихід – фермерські господарства і ті, хто має багато землі, будуть більше використовувати спеціальних речовин для обробки ґрунту і рослин від хвороб і шкідників. А нам буде трохи непереливки, бо ж не хочеться використовувати хімію на городі. А там же ж не лише препарати для підживлення, а пестициди, гербіциди, інсектициди, фунгіциди. Перші гербі мають нищити бур'яни, другі – інсекти, комахи, треті – фунги, грибки. А ще доведеться використовувати різноманітні регулятори росту і антикризові препарати, які допомагають рослинам укоренитися, перенести спеку чи навпаки холод. Щодо шкідників, то їх через аномально теплу погоду не лише не зменшилося, а й збільшилося. Передусім гризунів, які вже проклали системи тунелів під посівами, попідгризали корінці. Зате в хаті їх не чути хоч щось добре. Тому для того, аби виграти битву з погодою за врожай, варто запастися терпінням, деякими знаннями ще є час підчитати, деякими засобами є ще час придбати. А насіння треба буде мати ізлишком, бо, можливо, доведеться щось сіяти, пересівати кілька разів. Хто знає, які вибрики нам ще готує погода, та й природа теж. Тому намагаємося запасатися терпінням і хорошим настроєм, тому частіше дивімося в небо, там стільки цікавого і красивого. На сьогодні це все, хай щастить! Новин Каріна Борисевич, вітаю вас. Одна людина загинула у дорожньо-транспортній пригоді на Прикарпатті. Сталося це вчора о 21:30 у Снятинському районі. Як повідомляє управління із питань цивільного захисту обласної держадміністрації, водій автомобіля не їхав на велосипедиста, який рухався у попутному напрямку. У результаті аварії останній загинув на місці. 28 дітей із захворюванням аутизму у Франківську не мають приміщення для занять. Про це кореспондентам Суспільного учора розповіла голова громадської організації «Янголо дощу» Олена Ярмилко. Докладніше у сюжеті Ірини Андріїв. Синові Мирослави Шкіри Євгенові 15,5 років. Хлопець, за словами мами, особливий, але такий бажаний. Зараз він навчається у навчально-реабілітаційному центрі в Угорниках. Півроку, рік, ще один навчальний, і ми закінчуємо школу. І страшно стає, тому що хочеться, щоб дитина відвідувала. Оце так, як він ходить до школи, заняття там є, в них дуже гарно, якби вони і на екскурсії ходять, і там є такі, що вони і приготуванням займаються. Але все, школа закінчиться, ми не будемо мати де дітися. В Івано-Франківську є дві організації, які займаються дітьми з аутизмом від 3 років, розповідає Олена Єрмилко, голова громадської організації «Янголо дощу». Жінка також виховує 13-річну дочку Олександру. З власного досвіду каже, що в таких діток має бути план на весь день. Далі їх треба привчати таким елементарним речам дорослого життя, як там самостійне приготування їжі, похід в магазин, вміння поприбирати. Дома це зробити, зрозуміти, дуже важко, тому що коли це вони бачать і наслідують один одного, це все-таки легше. Також фізичні вправи, йоги, танці. В обласній системі соціального захисту населення немає закладів для дітей з аутизмом. 6 реабілітаційних центрів з денним перебуванням та залучанський будинок-інтернат для таких категорій дітей не призначені. Даний заклад приймає дітей на проживання віком від 8 років. Діти, це другий, четвертий профіль, це важкі діти, важкими психічними захворюваннями. Цей заклад дітей з аутизмом не приймає, тому що аутизм, ми рахуємо, це є як така форма важка захворювання. Ці діти потребують відповідно певної уваги зі сторони батьків. Можливо, це більше до освіти, освітянський якийсь такий напрям роботи з цими дітьми повинен бути, щоб їх адаптувати в соціумі. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Фотовиставку Лілії Сені в казкові сни новонароджених відкриють сьогодні у фортечній галереї «Бастіон». На фотографіях жінка показує чарівність новонароджених діток та цінність таких кадрів. Початок о 15-й. Про виставку розповість кураторка «Бастіону» Ірина Матоліч. Молода фотохудожниця вже кілька років займається професійними фотосесіями, де фотографує лише новонароджених діток. На кожній світлині чарівні та милі немовлята, які викликають лише найприємніші та найщемливіші емоції. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич, а далі в ефірі «Карпатський ранок», тож не перемикайте. Ярмарок меду в місті Івано-Франківськ. Для вас мед 219 гривень за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду і продуктів бджільництва з 21 по 23 лютого біля входу у торговий центр «Велес», що знаходиться на вулиці Вовчинецькій, 225А. З 9 до 17 години запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Коли у морі подій тебе завалює тонами інформації, найважливіше – чітко бачити свої орієнтири та не збитися з курсу. У моменти інформаційної бурі ти ризикуєш потонути у хвилях пропаганди, неправдивих новин, провокацій та чуток. Щоб не втратити рівновагу, потрібно отримувати об'єктивну інформацію від неупередженого, незалежного ЗМІ, якому можна довіряти. Важливо розуміти різницю між комерційними, державними та суспільними ЗМІ. Суспільне – єдине медіа, що належить усім громадянам, працює виключно в інтересах суспільства та підзвітне йому. Суспільними ЗМІ керують незалежні органи, а фінансування відбувається через абонентську плату або ж із державного бюджету за рахунок податків громадян. Це означає, що жодні політичні чи комерційні інтереси не можуть впливати на контент Суспільного. Успішні приклади роботи суспільних мовників у Європі доводять, що незалежні медіа – одна із ключових передумов демократії. Ти маєш право на об'єктивну інформацію. Дивись, слухай, підтримуй Суспільне. Щобудня на телеканалі UA Карпати тричі на день прямоефірні суспільно-політичні програми. О 12.15 програма «Радіо День». Запитання, на які журналісти Суспільного знаходять відповідь разом з експертами. О 17 годині 15 хвилин в ефірі «Тема дня» «Радіо Вимір». Говоримо про найсуттєвіше, гарячі події і задавнені проблеми, реформи та інструменти вирішення. О 19.20 проєкт «Тема дня» доносить до вас різні нестандартні рішення, які пропонують спікери та герої сюжетів. Дивіться нас на телеканалі UA Карпати. Слухайте на хвилях УР1 та підписуйтесь на наш YouTube-канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. І так, «Карпатський ранок» уже в іншій студії, тому що ми прийшли до кого? Ми прийшли до наших режисерів, хочемо показати, як вони тут працюють. Ото дивіться, бачите? Тільки ставайте там позаду них, лоскочіть їх. Вони нас смішать. Просто. А в них, до речі, тепло тут? До речі, так. Так, у нас якось холодніше в студії. Оце наш режисер. Який ти можеш? Але він плаче, пускає сльозу. Я це не видно, я не плачу. А Богданчик з нами лишається, Юра теж. От, молодець, звук. Повертаємось, зараз біжимо назад до студії. Так. Ти з нами. Тому залишайтеся з «Карпатським ранком». Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру з гідрометеорології на 18 лютого 2020 року.
по Івано-Франківській області. Хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі -2, +3. Вдень 5-10 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі -5, -1. Вдень 0-5 градусів тепла. По місту температура повітря вночі 0-2 градуси морозу, вдень 8-10 градусів тепла. Медико-метеорологічні умови першого типу. Видимість на автошляхах добра. 17-18 лютого в горах Івано-Франківської області очікується значна сніголовинна небезпека, 3-й рівень. А ви хороші артисти, бачите, і там, і тут встигли. Ох, але вже так показали вам нашого режисера Ромчика, Ромусика, який також нас покидає, з яким ми також сьогодні прощаємося, якого також сьогодні останній ефір. Але, Роман, знай, ти був топовий режисер. Ти кожен раз, коли це говориш, мені мурашки йдуть по шкірі. Режисер, який нас цілий. Тобі треба додарма, і це... Насправді, по цьому відео, щоб можна зрозуміти, що в нас велика команда, що зранку, коли глядачі бачать тільки двох ведучих, насправді це не тільки двоє ведучих працюють над ранком, тому що ще є режисер, ще є звукорежисери, ще є оператори, які також прокидаються так само рано, як і ми, і тут разом з вами у студії роблять все для того, щоб ваш ранок був позитивний, а наш ранок був без технічних збоїв. Ти, я, в мене до тебе є одне запитання. Ти можеш пригадати ранок, який тобі найбільше запам'ятався? Ого. Ну, ти знаєш, це неможлива відповідь. Ні, це можлива відповідь, тому що з усіх ранків, які все-таки найбільше запам'яталися, був перший ранок. Ой, він був найбільш такий, по-перше, він був, я так переживала, спати не могла, руки тремтіли, в животі, я не знаю, там не метелики були точно. Сиділа спокійно, як камінь. Вона просто накидалася заспокійливих перед ефіром. Навіть зараз не сказала, що правду розказуєш. Насправді так, я дуже переживала, але все тоді пройшло, по-моєму, порядку. Я пам'ятаю, перший раз в нас гість, самий перший, який мав прийти, він запізнився, він просто в прямому ефірі заходив в студію. І як для першого разу це тоді було дуже страшно, але все вийшло. Потім вже неодноразово до нас заходили в прямому ефірі гості, які запізнювалися. Або й не заходили. Ну, ми взагалі не приходили. До речі, так, були насправді гості, які взагалі не приходили. Я хотіла сказати, пам'ятаю ваш ефір, коли не прийшов оператор, коли не прийшли троє гостей, не було нікого. Так, були таке. Але ми ефір провели. Може, нічого-небудь. Мені здається, що, не знаю, війна тут у нас на Заході. Може, атомну бомбу хтось на нас кинути, метеорит впасти, але ранок має вийде. Бути в 7:00. Ну, до речі, про те, що відбувається за камерою, мені досить смішно, бо ці ситуації з операторами, які там можуть зашпортитись і впасти, і вивести все з ладу. А, до речі, а чому ми не скористалися нагодою? Ми показали сьогодні вам половину команди і ще одну людину ми забули показати, але ми хочемо вже вам її навіть показати. Назар, ходи, ходи до нас. Ходи до нас, ти мусиш. Чи мені повернути камеру? Ми не можемо повернути камеру. Дивіться, я це собі дозволю зробити. Я зможу її обернути. О, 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 о. А це Назар! Так, і в нас насправді дійсно команда дуже крута. Я єдине, за чим буду жаліти, напевно, на роботі, це все-таки команда, тому що таких позитивних людей, таких щирих людей і людей, які завжди підтримують, і вони насправді прийдуть на допомогу не тільки в робочих якихось моментах, але й в життєвих, коли потрібно. Це єдине, за чим я буду дуже сумувати. Ну, і знаєте, я теж ще до слова скажу, що насправді, якщо стати подумати, ми, по-моєму, наймолодша команда взагалі в області на якихось таких телевізійних проєктах. Тому що в нас насправді все... Ілона взагалі в нас дитятко, по суті. Дитятко, виховане Карпатським ранком. Я ваш ефір пригадую, коли вона була, я не можу просто... Привидно. Поперекидала всі столи в студії, побила тут на піжехніки. Тоді Ілона ще не була ведучою, але Ілона все-таки допомагала проводити ефіри позитивно. Це був Хеллоуін, по-моєму. І та Ілона була привидом і випадково, дійсно випадково, почала тут все перевертати, тому що вона закриті очі мала, вона не бачила, куди вона біжить. У нас тут і світла падали. Забули вирізати в простирадлі дірки для очей. Хоч після цього вже додумались, що можна вирізати.
не можна, а треба. Це після того, коли Галя берега не бачить, так? Галя йшла, але не знала куди. Набували всі досвід у Карпатському ранку, молода команда набувала. Ми ще, думаю, про цей досвід ще будемо мати змогу 31 березня поговорити. Зокрема, вже там загально згадуючи про Карпатський ранок. Але оскільки ми так гарно сміємось, я от хочу вловити цю позитивну нотку і саме на позитивній нотці підвести до музичного кліпу, під який ми можемо і поспівати, і потанцювати разом із нашими глядачами. Сьогодні ти одна, завтра ти не та. Сьогодні ти моя, завтра чужа. Лірі один, а ти собі іди. Нині твій парфум не пахне, як завжди. Сьогодні ти одна, допи свою вину до дна. Ділі на два, що було спільне. Сьогодні ти вільна, ти вільна. Сьогодні, сьогодні відпущу. Ти вільна назавжди. Знаєш, то не я встромив у нас ножа. Як же ти могла зламати все за мить? Ти перемогла, мене вже не боліть. Сьогодні ти одна, допи свою віру до дна. Діли на два, що було спільне. Сьогодні ти вільна, ти вільна. Сьогодні, сьогодні відпущу. Ти вільна назавжди. Відпущу, ти вільна.
Що ж, а ми продовжуємо. Нагадую вам, що сьогодні тут у студії не просто так якісь люди зібралися, це все ведучі «Карпатського ранку». Ми тут сьогодні заряджаємось позитивом, прощаємось, на жаль, із Юлею Марти. І, в принципі, це таке... Заряджаємось позитивом, прощаємось. Ми тут заряджаємось, щоб прощання було позитивне, а не негативне. Ми погоджуємося з цим, звичайно. Сумувати нема чого, все тільки починається для нас усіх. Так, і знаєте, я просто згадую, що ми вчора домовлялися зробити Юлі якісь там непобажання, або зробити те, щоб вона щось виконувала на студії. Просто так, завдання. Віруся це подумала, що на 5 років. Можна тобі насправді побажати. Розписати, ким ми бачимо Юлю через 5 років. Так, я сподіваюся, що ти... Так відкриєш свій канал, запросиш нас. YouTube-канал. Так, і ми проведемо... Будуть круті петлички. Будуть найкращі петлички. Безпровідні. На жаль, ми таки не скористалися нагодою ними скористатися, але... Я користуюсь нагодою, оскільки ти вже згадала за якісь там завдання. Щось я не чую ні від кого завдань ніяких. Сьогодні під час ефіру, допоки в нас були можливості поміж рубриками трішки тут вже не вести ефір, так я скористалася цим часом і... придумала декілька загадок для тебе. Хороший тамада і конкурс веселий. Ви, люди добрі, давай. Ти маєш право говорити. Одна єдина. Світить, сліпить, а не гріє. Що це? Це студійне світло? Так. Що, серйозно? Так. Так же ж загадки про карпатський ранок. Ну, як ти собі думала? Отож, мам. Зараз, бо я вже підхрепла. Змійкою гуляє, ніколи не кусає, але буває і води попити не пускає. Що петличка! Це? Провідна наша петличка! А чого наш оператор? Я думаю, змійкою виляє, попити не пускає по ефір. До речі, так, бувало і таке, що наш Роман, наш ще один оператор, дорогенький, з нами якраз найбільше ранків проводить. Ти так хочеш переміститись кудись, перевийти, а він сиди на місці, не рухайся. Я камеру налаштував, не рухайся. Фух, чекайте, бо все ще. Треба ж зачитати, добре, третю загадку. Каву нам вона приносить, в трубку нині не бере. Де завжди вона там ходить, тихо, я казала вам. Де завжди вона там ходить, ой, ніхто не зна, хто це. Каріна, наша дорога адміністраторка, яка навіть сьогодні не прийшла трішки на ранок, навіть. Або запізнюється, але нічого, я сподіваюся, що все-таки вона... А там ще була одна, я бачу, там 4. То не гарна, я її забракувала, вона мені не сподобалася. Ага. Скажи хоч про що? Про крісло, яке спускається в ефірі. До речі, це також, насправді, веселі моменти. У нас є крісло таке там. У нас два, насправді, вже таке крісло, коли ведуча сідає, щось уважно розмовляє і по чуть-чуть опускається. Крісло-автомат. Добре, що не стріляє в одне місце. А я ще хочу, от в мене було таке завдання, якщо це були загадки, то 10 асоціативних слів із карпатським ранком. Карпатський ранок – це? Це ранок. Дуже ранок. Ага. Це позитив, це стрес, це кава на голодний шлунок, це неочікувано дивні гості, тому що і таке буває. Є, 100%. Це таксі, яке завжди нас кожного ранку сюди довозить. І це, до речі, це найкращий час зранку, тому що це момент півгодини. Я дуже далеко їду. Спокою момент. Так, момент спокою, коли можна розслабитися. І я кожного ранку намагаюся ще десь додрімати в таксі. Ну, так легко. Але оцей останній ранок, коли їхала, думаю, чи то може подрімати? Але думаю, та ні, останній ранок. Я не маю права дрімати в таксі, тому що це моя остання поїздка в таку рань. І воно заслуговує того, щоб я зосередилась на ній і її провела з позитивом. Це вже в нас шоста асоціація. Асоціація ще обговорення після ранку. Тобто 9-та година завершується, і ми йдемо в кабінет, і це ще година, як мінімум, проходить обговорення, тому що кожен ранок, навіть якщо він, здається, був звичайним, все одно він десь має якісь особливості. Наступне – це
бурчання в животі. Це реально. Коли розмовляєш з гостем, сидиш поряд з гостем, в тебе пекличка, думаєш, там ще збоку два мікрофони, і в тебе бурчить в животі від голоду. Організм починає прокидатися. Так, і ця думка, що цікаво, чи чути це в ефірі. Так, але я сподіваюся, що жодного разу так і чути не було. Можна я тобі одне скажу? Доповниш? Мар'яна. Давай. Петличка, яка відпадає під час ефіру з гостями. Це ідеальна петличка для того, щоб мандрувати десь по студії, тому що вона неодноразово була у мене вже десь і в бюстгальтері під час ефіру. І під час розмови, коли ти розумієш, що гість сидить, а тобі десь її звідкись треба витягти, тому що вона десь впала. І Мар'яна, яка за петличкою, поки ти в кадрі, Мар'яна лазить на колінах на по студії та пошуках петлички. Так, і ще давай, остання, одна. Остання – це асоціація. Я навіть зараз так не придумаю. Привіт. Огляньте. Огляньте. Тобі підкажу. Огляньте. Не знаю. Тоді це всі щирі люди, які оточують мене. Тому що навіть коли ти приходиш додому, все одно позитив залишається і десь пригадуєш класні моменти з своїми колегами. Давайте я ж на початку ранку сказала, несіть серветки в студію. Серветки, тільки позитив, тільки посмішка, тільки радість сьогодні панує у нашій студії. Просто по-іншому бути не може. Я бачу, що одна із наших колег вже прийшла. Вона думає, що ми швиденько зараз передамо, можливо, слово на новини. Але ні, у нас ще цілих 6 хвилин, і ми будемо завзято їх вести. А тому... я хочу сказати, ти сказала, глянься довкола, Юля почала говорити за колег, але ти не мала на увазі колег. Ти сказала, глянь на поличку, на поличці є ваші друзі. А, так! Про них розкажеш. Це Мар'янині іграшки, які так, вона... Юлені. Це 2 роки на Карпатську. Кому ранку, Сергій, я не знаю, як він має разом з нами. Він на все живий, він все живе. Він разом з нами 2 роки провів. Не вмирає. О, серце тут таке. А, ото зараз ми йому. Ми йому приклеїмо. Я забув, що у нас немає петличок і потрібно говорити остати. Або остуди. На лоба. Твоя шапочка вийшла, Катя Осадча. Ой, ведмедик Осадча хіба. Давайте в рубрику. Давайте в рубрику смачного. Тобі сьогодні... вже набридло з нами розмовляти. Ні, я просто хочу. Їсти щоб... хоче, ми знаємо. Я хочу, щоб інформаційної складової наш ранок все одно не втрачав. Молодець. Отож, смачного сьогодні наша кондитерка, франківська кондитерка, буде виготовляти кейк-попс. Що це таке? Дізнаєтеся зараз з рубрики смачного. Це тут напали все ж правда? Ранку, мене звати Юлія Василик. Сьогодні ми приготуємо з вами кейк-попси. Це тістечко на паличці. За класичним рецептом його готують з бісквіта і ганаша. Але сьогодні ми приготуємо певну інтерпретацію на улюблену усіма картопельку. Для приготування даного десерту нам потрібно 100 грам печива до чаю, 30 грам будь-яких горішків перемелених на блендері, 30 грам масла і 1 столова ложка згущеного молока. Все це добре треба перетерти в однорідну масу. Після цього починаємо формувати кульки. Якщо тісто розсипається дуже, можна додати ще масла або згущеного молока. За бажанням так само можна додати трошки какао. Після цього робимо дирочки, для того, щоб потім, тоді, коли ми будемо ставити в серединку паличку, вона нам не розтріскувалася. І відправляємо на 30 хвилин до холодильника. Після того, як 30 хвилин у нас кульки пробули в холодильнику, розтоплюємо на водяній бані шоколад. Паличку вмочуємо в шоколад і вставляємо в підготовлені раніше дирочки. Після цього кульки можна ще на 15 хвилин відправити в холодильник, але не обов'язково. Тепер обережно беремо кульку за паличку.
і посипаємо новорічними посипками. Ще один варіант, якщо не хочете перевертати, можна використати паперові формочки. Струшуєте залишки шоколаду і кладете у формочку. З даної порції у нас вийшло 8 ось таких красивих кік-попси. Насолоджуйтесь, до побачення! Щобудня на телеканалі UA Карпати тричі на день прямоефірні суспільно-політичні програми. У 12.15 програма «Радіо День» – запитання, на які журналісти Суспільного знаходять відповідь разом з експертами. О 17 годині 15 хвилин в ефірі «Тема дня» – «Радіо Вимір». Говоримо про найсуттєвіше – гарячі події і задавнені проблеми, реформи та інструменти вирішення. О 19.20 проєкт «Тема дня» доносить до вас різні нестандартні рішення, які пропонують спікери та герої сюжетів. Дивіться нас на телеканалі UA Карпати. Слухайте на хвилях УР1 та підписуйтесь на наш YouTube-канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. Студії новин Каріна Борисевич, вітаю вас. 28 дітей із захворюванням аутизму у Франківську не мають приміщення для занять. Про це кореспондентам Суспільного учора розповіла голова громадської організації «Янголодощу» Олена Єрмилко. Докладніше у сюжеті Ірини Андріїв. Синові Мирослави Шкіри Євгенові 15,5 років. Хлопець, за словами мами, особливий, але такий бажаний. Зараз він навчається у навчально-реабілітаційному центрі в Угорниках. Півроку, рік, ще один навчальний, і ми закінчуємо школу. І страшно стає, тому що хочеться, щоб дитина відвідувала. Оце так, як він ходить до школи, заняття там є, в них дуже гарно, якби вони і на екскурсії ходять, і там є такі, що вони і приготуванням займаються. Але все, школа закінчиться, ми не будемо мати де дітися. В Івано-Франківську є дві організації, які займаються дітьми з аутизмом від 3 років, розповідає Олена Єрмилко, голова громадської організації «Янголодощу». Жінка також виховує 13-річну дочку Олександру. З власного досвіду каже, що в таких діток має бути план на весь день. Далі їх треба привчати таким елементарним речам дорослого життя, як там самостійне приготування їжі, похід в магазин, вміння поприбирати. Дома це зробити, зрозуміти, дуже важко, тому що коли це вони бачать і наслідують один одного, це все-таки легше. Також фізичні вправи, йоги, танці. В обласній системі соціального захисту населення немає закладів для дітей з аутизмом. 6 реабілітаційних центрів з денним перебуванням та залучанський будинок-інтернат для таких категорій дітей не призначені. Даний заклад приймає дітей на проживання віком від 8 років. Діти, це другий, четвертий профіль, це важкі діти, важкими психічними захворюваннями. Цей заклад дітей з аутизмом не приймає, тому що аутизм, ми рахуємо, це є як така форма важка захворювання. Ці діти потребують відповідно певної уваги зі сторони батьків. Можливо, це більше до освіти, освітянський якийсь такий напрям роботи з цими дітьми повинен бути, щоб їх адаптувати в соціумі. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Франківську від учора стартувала реєстрація на проєкти бюджету участі. Прийом заявок триватиме 2 тижні, до 28 лютого включно. Головні особливості цього року – нова категорія – ремонт малих вулиць. Про це йдеться на сайті бюджету участі. Нагадаю, цього року на проєкти спрямують 15 мільйонів гривень. Про це 6 лютого на прес-конференції розповів міський голова Руслан Марцінків. За його словами, це найбільша сума на реалізацію проєктів за всі роки. Адже минулоріч на проєкти надали 5 мільйонів. Хочу сказати, що ми очікуємо, що цього року кількість голосів, ну, на мою думку, може бути 40 і 50 тисяч голосів за ті чи інші проекти. Я думаю, що в подальшому ми будемо збільшувати цю суму ще додатково, тому що бачимо минулорічний досвід, коли більше 30 тисяч мешканців Франківська взяли в голосуванні бюджету участі. Виставку живопису Галини Петрової «Замріяна» відкриють сьогодні у фортечній галереї «Бастіон». Картини художниці презентували у різних країнах світу, проте в Івано-Франківську це є перша персональна виставка. Докладніше розповість кураторка «Бастіону» Ірина Матоліч. Авторка не є професійною художницею, а більше відома в мистецьких колах як організаторка виставок українських художників у Лондоні. Саме ця її діяльність привела до того, що пані Галина захопилася живописом сама і почала опановувати його у одній із лондонських студій. Улюбленою темою художниці є тема природи. Саме тому Галина Петрова презентуватиме серію своїх пейзажів, які будуть присвячені різним порам року. Виставка «Замріяна» є її першою персональною виставкою саме у Івано-Франківську. Також сьогодні проведуть ще одну фотовиставку Лілії Сенів «Казкові сни новонароджених» у фортечній галереї «Бастіон». На фотографіях жінка показує чарівність новонароджених діток та цінність таких кадрів. Початок о 15-й, далі продовжить Ірина Матоліч. Молода фотохудожниця вже кілька років займається професійними фотосесіями, де фотографує лише новонароджених діток. На кожній світлині чарівні та милі немовлята, які викликають лише найприємніші та найщемливіші емоції. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. На все добре. Ярмарок меду в місті Івано-Франківськ. Для вас мед 219 гривень за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду і продуктів бджільництва з 21 по 23 лютого біля входу у торговий центр «Велес», що знаходиться на вулиці Вовчинецькій, 225А. З 9 до 17 години запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Ранковий гість. Ще раз доброго ранку усім нашим телеглядачам. З вами у студії зараз знаходяться Юлія Март, Сергій Лазановський. Ура! Ми тепер маємо можливість провести останні хвилини останнього твого карпатського ефіру разом. І я тішуся, тому що, як я кажу, я доповнюю весь свій список. Всі ведучі – Дон. Можна ставити галочку. Але не про це, тому що поміж словами, поміж рядками до нас прилетіла книжечка поміж текстом. Журналісти для журналістів. І в нас також є гості з цим приводом в нашій студії. Доброго ранку вам усім. Зараз будемо з вами трішки говорити. Але спочатку знайомимося. Галина Простай, викладач кафедри журналістики факультету філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кандидат наук з соціальних комунікацій. Також Ілона Шевченко та Анастасія Багей – це студентки кафедри журналістики Прикарпатського нашого університету. Ще раз доброго ранку. Доброго. Ілона в нас дебютує як гостя сьогодні. Ще ми вітаємо тебе. Дякую. Ну, там краще. Ти знаєш, що сьогодні виставляюся. Темою розмови сьогодні є вже друге видання книги «Поміж словом. Журналісти для журналістів». Зараз Сергій в руках може тримати перше видання. Так, знову ж таки показати. Нас зараз скадрують.
і будемо говорити, власне, про цю книжечку. І перше питання – де я? Це був жарт, продовжуємо далі. Пані Галино, до вас все-таки запитання, тому що можемо пригадати перше видання, яке зараз от Сергій може тримати в руках. Як ви його взагалі придумали ідею саму? Як придумали концепцію і чому вирішили все-таки студентам дати таке завдання? Дякую, ще раз вітаю вас і всіх телеглядачів. І якщо будемо говорити про вас, то ви ще будете, значить буде і третій випуск книжки. Це дуже добре. Ви минулого разу, як ми були в ефірі, так, то ви запитали Ілону, чи вона буде в книжці. Мої збуваються, і ваша також збудеться. А повертаючись до вашого запитання, хочу сказати, що і варто відмітити, що в рамках освітньо-професійної програми і в межах дисциплін видавничий менеджмент і видавнича справа, курси, які читаються на третьому і п'ятому курсах спеціальності журналістика, і виникла ідея започаткування даного проєкту. Метою проєкту було що? Власне, навчити студентів і вдосконалити їхні вміння і писати журналістські матеріали, і формувати, друкувати, і створювати, власне, першу свою книжку. І хочеться відмітити, що ця робота є уже досконалою у них, і студенти, власне, пробують себе у такій науково-дослідній роботі, так? У ролі і журналіста, і коректора, і літературного редактора, і видавця, і фотожурналіста, тому це тільки додає практичних навичок нашим студентам, які в майбутньому обов'язково їм знадобляться, а також вони формують професійні компетентності, які також їм не завадять у середовище, у яке вони прийдуть, власне, журналістське. Книга містить розділи, якщо можна детальніше про них поговорити, кожен має свою назву, то це, відповідно, дається тема до кожного розділу, кожному студенту, чи якось це так все співпадає під розділ? Ну, цього року ми це змінили. Так, звичайно, будь ласка. Ми змінили назви розділів, змінили їхню концепцію, ми додали розділ вихідців з Прикарпаття, тобто людей, які тут народились, тут починали працювати, але зараз працюють десь далі, десь більше, і це насправді такий дуже, я вважаю, вагомий крок, тому що ми показуємо, що на Прикарпатті в нас все класно. І вам там кіско є чим гордитися. Я зараз зачитаю назви розділів, якщо ви не проти. Назви трохи довгі, ми дуже довго думали над ними, зібралися з цією творчою групою, нам допомагали викладачі з кафедри, це було цікаво. Які туди приховують уроки професіонали медіасфери. Ми взяли тих людей, які працюють в Франківську, які є професіоналами, і робили інтерв'ю з ними. Тобто ці люди, які вже в професії купу років, які віддали їй багато років свого життя. Угу. Далі, молоді не означає зелені, поєднання студентського та професійного життя. Я навіть знаю, хто туди війшов. Так, тут ми зробили акцент саме на студентах, які вже працюють, як їм дається поєднувати роботу і навчання. І насправді дуже цікаво, тому що студенти розказували в книзі дуже багато якихось життєвих ситуацій, смішних, можливо, інколи дурних, і це було весело почитати. І от якраз останній розділ «Наші люди всюди» відверто про журналістику очима вихідців з Прикарпаття. Також багато хорошого. У нас є інтерв'ю з Марком Лівіном, у нас є Ірина Сизак, наприклад, і там багато інших. Mm-hmm. Дуже класно. Поки потримаємо інтригу. Ви вже бачите. Безпосередньо ви, як студенти, я розумію, що ви брали в когось інтерв'ю, були інтерв'єром. Хто були ваші, власне? Респонденти? Так. Я знаю, що до першої книги не увійшов Андрій Русиняк, і коли я про це дізналася ще на презентації першої книги, я сказала, що все ж таки я хочу брати інтерв'ю в Андрія Івановича, тому що я знаю, наскільки він довго йшов до того, щоб стати журналістом. Я знаю, як він хотів цього, як він сам відкрив свою телерадіостудію, як це все було важко, і тому я розуміла, що ця людина є для мене прикладом, і я хочу з ним поспілкуватися, і я хочу, щоб його інтерв'ю увійшло в другу частину книжки. А я пам'ятаю, як Ілона сиділа в студії і казала, ти кудись спішиш? Я кажу, ні, я в тебе хочу взяти інтерв'ю, бо воно буде йти в книгу. Тепер я розумію, чому в мене не взяли інтерв'ю. Ну, ми ті книжки ще не готові, так що ще є час. У нас місяць є час. Я так, знаєш, напросився. Ну, у мене зараз часу немає. Можемо створити четвертий розділ. Напросився.
Так, це буду я. 10 сторінок можна виділити на мене. Гарна ідея. Анастасія, в кого ви брали інтерв'ю? Давайте, хай це залишиться секретом. Тому що, якщо ми зараз почнемо про все розповідати, вам буде не цікаво читати. Та ви що, вони тут розказали, вже цікаво почитати. Ні, насправді дуже хочеться, щоб кожен побачив цю книжку, побачив всі інтерв'ю, які там є, і щоб потім могли пишатися тими студентами, які це робили, бо це насправді класно. Ви знаєте, у нас позитивні ранки, і ми завжди любимо жартувати, і коли я кажу, що я залишаю це все в секреті, це означає, що я забув прізвище, ім'я, так чи ні? Чи допомагали викладачі і, власне, пані Галина вам в виборі своїх респондентів, чи, можливо, в підборі тем і взагалі, наскільки багато допомагали вам викладачі? Дуже багато. Були просто люди, та, які, наприклад, є люди, які визначилися з тим, в кого вони хочуть брати інтерв'ю, а є дуже багато журналістів, просто про яких люди там не знали, не брали в них інтерв'ю. І, власне, Галина Вайна допомагала, казала, що ось є такий крутий журналіст, я би вам рекомендувала взяти в нього інтерв'ю. Найкраща мотивація – це, звичайно, життєвий досвід. Тому ділитися ним потрібно, і це надихає людей. Чи надихнули вас історії до чогось нового, і що далі, власне? Надихнули не здаватися, тому що в нас в книжці, якщо я не помиляюсь, 55 інтерв'ю, і коли ти це все перечитував, вичитував, перевіряв, ти бачив всі історії, і дуже багато таких ситуацій, журналісти розповідали про такі ситуації, коли в них пускалися руки, коли вони думали, все, це не моє, я не буду більше працювати, а потім працювали далі, і все складалося так класно, що ти серйозно ними надихаєшся і хочеш брати з них приклад, хочеш бути як вони. Класно. Що було найскладнішого? Підготовка до інтерв'ю, вже саме інтерв'ю дуже трепетне, чи все-таки вже потім опрацювання інтерв'ю, тому що ми знаємо, що якщо текстовий варіант, то це особливо складно. Складно було все. Від початку і до зараз. Так, ми зараз ще не закінчили книжку, ми ще її вичитуємо, доформовуємо і важко було зорганізувати студентів, щоб вони всі вчасно здавали свої роботи. Це було, напевно, найгірше. Але зараз у нас залишилась робота тільки за творчою групою, коли ми всі перевіряємо всю інформацію, все правильно розставляємо, укладаємо. Це також важко, але це вже робота лягла на плечі декількох тільки студентів. Тому одні страждають більше. Які працюють, власне, у творчій групі, тому що ми довго йдемо до створення власної книжки у 20 років, кому 19, кому 20 років, це буде їхня перша книжка. І я пишаюся, і ми всі на кафедрі, викладачі нашими студентами, коли бачиш, як вони бажають навчатися, як у них горять очі, працювати і щось пізнавати нове, то хочеться для них ще більше викладатися. Ми довго йдемо до створення книжки, як я вже сказала. У нас системний підхід до навчального процесу на кафедрі журналістики. Ми, звичайно, я читаю курси так по даних дисциплінах, які назвала видавнича справи, видавничий менеджмент. У нас є практичні семінарські заняття, у нас є виїзні заняття. Ми відвідуємо видавництва нашого краю, а також аналізуємо роботу асоціацій і видавництв нашої України, за кордону і нашого краю, для того, щоб студенти могли по рівняти і знати кухню зсередини, аж тоді видавати свою власну книжку. Ми відвідуємо форуми книговидавців, от, власне, і у Львові побували зі студентами, і Ілона Шевченко також була, і інші студенти. І тоді тільки ми можемо побачити, що це нелегка праця. Але, направду, студенти навчаються, і це тіше, що у них усе виходить. Так. Ви ще хотіли щось сказати? Так, окрім наповнення, ми ще змінили обкладинку, і змінили назву. Обкладинку, власне, можете зараз побачити на екрані. Ми попросимо зараз режисера вивести нам обкладинку нової книги. Так, ось, власне, так буде виглядати друга частина книги. Клас. І є ще фотографії з попередньої презентації. Ми також їх зараз можемо переглянути. Пані Галино, як ви можете оцінити роботу студентів перших, які працювали над першим виданням, і роботу студентів вже іншого курсу, які зараз ще працюють? Дякую за запитання. Вони мені це дуже часто задають, як попередні. Хто ви кращі? Ні, вони в нас всі найкращі на кафедрі. Ми їх дуже любимо і тільки спрямовуємо. Я допомагаю як викладач, і інші викладачі
глядачі, але ми їх не перемушуємо і не заставляємо. Я взагалі прихильник того, щоб вони самі розвивали ідеї власні і йшли вперед і розвивалися. Ніколи не потрібно чужі ідеї брати, а тільки власне свої розвивати. Хто був кращий? Першому курсу, я говорила, було важче. Вони мали започаткувати проєкт, вони мали придумати розділи і, власне, вибрати журналістський жанр, який буде наповнений книжкою. Так? Вони вибрали інтерв'ю. Чому інтерв'ю? Тому що журналісти висвітлюють різні цікаві події, цікаві долі людей, так? А їхні долі не менш унікальні. І зазвичай про журналістів мало пишуть і висвітлюють їхні цікаві, неординарні історії. І хочеться, щоб залишилося для покоління і про журналістське середовище, про вас і про ваших колег, так, в історії ці такі хороші ідеї, які поміж текстом, власне, можна прочитати. Тому перший курс започаткував, а цьому курсу важко втримати планку, так? Їм треба показати і втримати їхнє напрацювання першого курсу започаткування проєкту, ну і щось нести своє. І третьому курсу ще буде важче, я надіюся, що вони також внесуть щось своє цікаве. Так, з одного боку важче, а з іншого боку якось легше, тому що ти вже бачив роботу своїх попередників, ти вже бачиш їхні помилки і можеш це виправляти. Я впевнена, що наступний курс, який буде робити третій випуск книжки, буде вчитися на наших помилках і книжка буде ще досконалішою. Я ще хочу додати, знаю, що книжка – це не тільки текст, книжка – це і фотографії, Ілона Шевченко. Це моя біль. Ти вже можеш поділитися нами враженнями від роботи з фотографіями для цієї книжки. В книжці першій було особисто у мене кілька зауважень, тому що я люблю, щоб все було візуально красиво. Візуально красива картинка. І коли я бачила чорно-білу фотографію поруч з кольоровою, коли портретна фотографія, а поруч фотографія в повний зріст, воно мене дисгармоніювало, і я розуміла, що я так не хочу в другій частині, що було. І тому з кожним студентом особисто працювали там з допомогою, не без допомоги Галини Іванівни, тому що хотілося б, щоб воно було краще. Цього року це будуть повністю всі портрети. Фотографії в повний зріст не буде, але з цим було трішки складно, тому що не усі мають серйозні фотографії, там, як, скажімо, як на паспорт. Так? Є в когось там смішні фотографії, дотепні, але вони просто не дуже доречні були до книги. Тому з цим виникало трішки складнощів, але все вирішувалося. Я добавлю, це, власне, ідея також у мене як викладача до навчального процесу, якраз, власне, викладання цієї дисципліни і навчити студентів формувати книжку, але не тільки, а працювати в команді, бо це дуже важливо, працювати в команді, а команда в них 55 студентів. І коли вони навчаться працювати в команді такій великій, то вже формувати свою власну книжку трішки пізніше, яка буде складатися команда з 3 чоловік, і може не буде важко. Журналістська справа не легка, а це хороший досвід, тому що, як то кажуть, теорія теорією, а практика є практикою. Потрібно правильно сформулювати питання і взагалі бути готовими до інтерв'ю. Ми дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас в студію з презентацією хорошої книги, яка вийде незабаром. Впевнені, цей процес не затягнеться, і ми з нетерпінням будемо чекати, щоб почитати про наших журналістів. Ми нагадуємо, що у нас в студії була Галина Пристає, викладач кафедри журналістики факультету філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кандидат наук соціальних комунікацій. Ілона Шевченко, студентка кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, ведуча ранкового шоу «Карпатський ранок». І Анастасія Богей, студентка кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякуємо вам. Дякую вам. І знову ми тут у студії «Карпатського ранку». Продовжуємо. Ой, так незвично дивитися на телевізорі, бачите тільки один кадр, тому що у вас п'ятеро. Але який крутий кадр, зараз виглядає реально, як ой, серце впало. П'яте. О, серце впало. Я йду, і воно відпадає. Так, насправді дуже крутий кадр. Мені здається, ми такі, знаєте, серіал «Друзі», є дуже відомий для всіх, хто дивився. Ми на музику. Оце собака. Можемо починати знімати свій серіал. Крутий кадр я. Щось там режисер сказав, коли наш оператор аж присів він. Ну, закінчилось дуже мало часу. І давайте кожен із нас побажає щось гарне Юлі. Давайте, хто почне? Давайте і починай. Добре, я почну, і я ще й закінчу. Ну, все як завжди. Починає хлопець і хлопець. Я насправді бажаю тобі знову-таки не боятися відкрити якісь двері.
Тому що закінчення, як я казав, чогось одного, це завжди прекрасний привід дізнатися про щось інше. І я впевнений, що це буде не гірше, це буде тільки краще. Тому що, якщо в це свято вірите, воно обов'язково так і буде. Я дякую за сьогоднішню можливість провести карпатський ранок разом. Це була честь для мене провести з тобою і з кожним. Роман, я до тебе ще зайду в рубку. А все це відбулося завдяки мені, на секундочку. Бо я погодилась віддати свою крісло. А з тобою я буду ще прощатися. Тобі, я маю на увазі. А, ми можемо зразу заанонсувати, що в нас появиться нова пара ведучих, тандем новий. Це я і Мар'яна Джерч. Так, ну я тоді продовжу. Побажаю насправді дуже простого, але водночас дуже важливого. Це зберігати позитив. Завжди і всюди Мар'яна не може просто іншого побажати. Це тому, що позитив – це наше все. Ми будемо посміхатись, ми будемо радіти, і ми будемо щасливі, і наше життя вже буде недаремним. Я не знаю, як зберігати позитив мені далі без тебе. Набирай мене. Я до тебе буду постійно на зв'язку, і ми будемо, я сподіваюся, все-таки ще часто дуже зустрічатися і заряджати позитивом одне одну. Поговоріть. Тоді, поки ви будете обійматися, я Юлі побажаю простого жіночого щастя, тому що робота, вона є роботою, але в житті ти залишаєшся жінкою, коханою, дівчиною, тому що бо це кохання, це жіноче щастя тебе супроводжувало протягом твого життя. Дякую. Я наостанок. Я не знаю, для кожного її людини щастя у своєму, комусь потрібно одне, іншим друге, але я точно знаю, що всім нам потрібно частіше дозволяти собі робити те, що хочеться. І бажаю тобі робити те, що ти хочеш, те, що ти не наважуєшся, навіть в найбільших мріях, дозволити собі це зробити, в тебе все вийде. Я дякую. До тебе далеко, тебе або давай, якось так через Мар'яна. Увірю, є до вас. Враження, що ми готувалися. Такі гарні побажання, мені так сподобалось, тому що вони не мені. Ніхто не готувався, але хочеться ще сказати, що ти готувався десь до цього моменту, і ти бувало такий момент, коли ти приходив додому і думав, все, я пишу заяву, я йду геть, я не можу більше прокидатися, я ненавижу ці будильники о 5-й годині ранку, я ненавижу всесвіт о 5-й годині ранку, чому я це обрав? Але коли ти вже встаєш, коли ти встаєш і ти починаєш рухатись по будинку, ти думаєш, ні, я вже прокинувся, все добре, все ніби не так погано. До чого я веду? До того, що Юля прокидалася разом із вами 2 роки, віддавала свою любов для вас. І сьогодні, як казав, буду казати ці слова, вона вам вже каже не до зустрічі. Взагалі, карпатському ранку вона каже швидше трішки прощай, ми скажемо трішки пізніше. Цей момент настав, хоча якби ми його не хотіли. Ну, тепер слово тобі, можеш щось нам побажати? Можу побажати, напевно, того, що ніколи не сумніватися в прийнятих рішеннях. Тому що це дуже важливо, бо, напевно, кожен з нас знає, що коли ти якісь рішення приймаєш, потім ти починаєш задумуватися, а чи добре я зробив, чи неправильно я зробив. Ніколи так не думайте, завжди приймайте рішення впевнено, тому що кожне ваше рішення зробить ваше життя кращим, а яке б це рішення не було. Я вас всіх дуже страшно люблю, насправді дійсно дуже люблю. Ця команда, це просто ідеальна команда, про таку можна тільки мріяти. І я впевнена, що все наступне життя своє я буду згадувати ці 2 роки в команді «Карпатського ранку», а перед тим ще в команді ведучої Мар'яни Джерч на радіо 3 роки. Так, тому буду згадувати і буду згадувати з позитивом і з такою легкою сльозинкою щастя і суму. Всій команді бажаю розвитку, можливо, вже не в рамках Карпат, можливо, не в рамках ранкових передач, тому що вони вже завершуються, але бажаю удачі в подальшій кар'єрі, в кожного вона буде своя. Я впевнена, що десь я потім буду вмикати телебачення і там будуть показувати когось із вас. І буду, я цю людину знаю, ви знаєте. У мене там купа речей цієї людини, я можу продати за мільйони, якщо хочете. Я впевнена, що так і буде, тому що кожен з нас заслуговує на щастя і кожен з нас заслуговує на успіх. Тому що
Ми того варті. Ой, накручаю. Якщо в нас щось сьогодні пропаде, то значить це поцупила ти і зберігаєш, коли можна продати за великі гроші. Так, це точно. На завершення я хочу всіх, щоб ми всі обнялися і попрощатися з дорогим моїм карпатським ранком, який я дуже люблю, і побажати вам найкращого в житті, найкращих позитивних митей. Ну а завтра вже зустрінетесь традиційно тут о 7 ранку. А ми йдемо їсти. Бурчання в животі припиниться нарешті. Дякуємо всім, хто був разом із нами. Ми проважаємо нашу Юлію. Знаєте, колись це, ну, я зараз згадаю такий невлучний проект «Дом 2», коли сказав, і ми щасливі. Але ми щасливі. Ми дякуємо. Секунди. Все, па-па. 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 Прокидайся. Вмикайся. Шукай, крокуй, налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір.